У Виноградові небайдужі люди та активісти власними силами оновили арку при в'їзді у місто. Напередодні до Дня міста та державних свят ми разом зі своєю командою вирішили провести таку акцію, облагородити нашу в'їзну частину до нашого любого міста. Окрема подяка моїй команді та місцевій владі за долучення до даного дійства. Зокрема, Євгенію Чемердовській, Марії Марушко, Олександрі Вірах та Василю Васильовичу. Арку вдалося оновити за один день. Молоді люди вирішили символічно пофарбувати її у синьо-жовті кольори. Я вирішила долучитися, тому що завжди було бажання щось змінювати в місті, робити щось, якісь покращення. Пані Євгенія каже, хотіли зробити гарну сучасну арку, тому і вирішила своїми силами впорядкувати і привести її до ладу. Коли в нас появилася така можливість, ми були всі раді долучитися до такої акції і, надіюся, будемо більше проводити таких благодійних заходів. Всі причетні сподіваються, що оновлений знак тішитиме око всім жителям та гостям міста. Учасники організації вже планують оновлення інших визначних пам'яток міста.